Електронне декларування, онлайн, будинок юстиції, система електронних торгів, арештованим майном. 2016 рік реформ не тільки у системи внутрішніх справ України. Так, протягом року відбулося реформування органів юстиції. Зокрема, в області розпочали роботу 13 бюро безоплатної правової допомоги. Створені ці бюро на матеріально-технічній основі, базі ліквідованих міськрайонних та районних управлінь юстиції. У всіх районних центрах у нас працює бюро, в місті Мукачеві, Чоп і Ужгород працює місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І додатково відкрито також бюро у Тячівському районі. Діяли також пілотні проекти протягом цього року, і місцеві центри виступали у нас фронт-офісами з прийому видачі документів щодо легалізації громадських формувань. З 1 травня головним територіальним управлінням юстиції передано повноваження реєстрації нерухомого майна та бізнесу місцевим органам виконавчої влади. Так, жителям більше не потрібно вистоювати величезні черги до органу юстиції. Всі процедури вони можуть завершити на місцях. Так само на місцях реєструють і громадські формування. Таких протягом року в області з'явилося більше 200. Розказали журналістам і про звернення громадян. Розглянуто 831 звернення громадян та юридичних осіб. Районними міськими відділами Державної виконавчої служби розглянуто 515 звернень громадян. Ми бачимо, що звернення громадян їх багато, але тенденція йде до зменшення, і тому будемо і надалі вживати заходи. Ще одна новація, яку запровадили у 2016 році – отримання свідоцтва про народження дитини безпосередньо у пологовому. Протягом року такою можливістю скористалося більше 50% породіль області. Ну а в цьому році чекає Закарпаттів ще одне ноу-хау – шлюб за добу. Зараз проводяться заходи щодо підписання договорів з комунальними та державними установами. Тільки будуть підписані угоди, ми вас всіх повідомимо, з якого числа можливо подавати заявки до цих державних і комунальних підприємств для проведення цих обрядів шлюбу за добу. Разом з тим чекає реформування і пенітенціарну систему. Передбачає вона головний перерозподіл повноважень і діяльності установ виконання покарань. Зокрема, зміну формату демілітаризації з 70 до 20%. Окрім того, планується зведення нової будівлі установи покарань. На жаль, у нас на сьогоднішній день є дуже багато рішень Європейського суду, які передбачають, що найгірша в нас ситуація із затриманими в СІЗО. Заповнюваність у нас в середньому по Україні по виконанню покарань – це 63%, але поряд з тим є такі установи, де 10% осіб тільки буде як державна, так і приватна частина щодо можливості відбудови цієї системи. Варто додати, закарпатська юстиція – одна з перших в області започаткувала проведення відкритих конкурсів на вакантні посади. Кандидати проходять автоматизоване тестування. Власне, наразі залишається актуальним кадрове питання, зокрема у Іршавському і Тячівському районах. Тож у юстиції області чекають у свої ряди молодих і досвідчених фахівців.